Збільшення виплати для багатодітних сімей, нові можливості інклюзивної освіти та індивідуальні плани навчання для школярів. Сьогодні на засіданні Кабміну обговорювали соціальний захист дітей. Які ще нововведення нас чекають, знає Лариса Зубенко. Реформувати всі ланки освіти – про такі плани сьогодні заявили урядовці. Починати варто із будівництва дитячих садочків, впевнений Володимир Гройсман. За словами прем'єра, цього року на регіональні програми із розвитку дошкільної освіти держава виділила 50 мільярдів гривень. Ми дуже чітко розуміємо, що процес освіти, він має бути безперервним, єдиним. І один із наших пріоритетів, який ми визначили, це забезпечити доступність освіти в Україні. Ми почали працювати спільно з місцевими владами над питаннями забезпечення доступу до дитячих садочків. І якщо черга ще 3 роки назад дитячі садочки була більше 90 тисяч, сьогодні така черга зменшена вже на 60 тисяч. Що ж до середньої освіти, у профільному міністерстві пропонують новий закон. Згідно із ним, для тих, хто навчається вдома, вчитель має скласти індивідуальний план занять. Діти ж, які тривалий час знаходяться на стаціонарному лікуванні, матимуть змогу вчитися прямо в медзакладах. В рамках розвитку нової української школи з'являться медіатеки та ресурсні кімнати. Нові можливості отримає інклюзивна освіта. А от для шкіл національних меншин у Міністерстві освіти розробили 3 моделі вивчення української мови. Закон дає можливість створювати міжкласні групи для вивчення вибіркових предметів. Коли дисципліну слухає не цілий клас, а збірна група з учнів класів однієї паралелі. І тоді діти можуть поділитися за своїми інтересами. Батьки зможуть ініціювати проведення позапланового інституційного аудиту закладу освіти. Але ми міняємо філософію аудиту. Аудит має закінчуватися планом поліпшення якості освіти у школах. Не забули в уряді й про соціальний захист української малечі. На забезпечення багатодітних та малозабезпечених сімей цього року уряд виділив майже 2,5 мільярди гривень. Кожна багатодітна сім'я отримає на 3, 4, 5 і наступних дітей до 6 років щомісячну допомогу від держави в розмірі прожиткового мінімуму на дитину до 6 років. З урахуванням розміру прожиткового мінімуму середньомісячний розмір виплати складатиме з 1 квітня 2019 року 1626 гривень на місяць на одну дитину. З 1 липня 2019 року 1699 гривень на дитину. З 1 грудня 2019 року 1779 гривень на одну дитину на місяць. А от на розвиток дорожніх розв'язок у столиці в Кабміні планують витратити 200 мільйонів гривень. План розвитку представив міський голова. Віталій Кличко зазначив, що виділені кошти підуть на продовження будівництва Подольсько-Воскресенського мосту та зведення станції метро в районі Виноградар. Лариса Зубенко, Богдан Савруцький. Подробиці. Телеканал «Інтер».